Формадол. Забудь про головний біль. Друзі, ну от минулої неділі зустрічали Новий рік за східним календарем, але чи знали ви, що у східному гороскопі є не 4 стихії, а 5? І як вони впливають безпосередньо на наше з вами життя? І від них залежить саме, чи буде сприятливий для нас рік, чи ні. І питання, як визначити свою стихію і як це впливає на нашу долю, зараз нам про це все розкаже наш майстер феншуй Давид Векуа. Правильно я вимовила? Так, бо я сьогодні замість Валії, то я не так часто з вами спілкуюся, хоча могли би і більше. Отже, у нас є 12 знаків зодіаку, так? Так. Є 5 стихій. Так, як визначити свою стихію? Все дуже просто і складно одночасно, як у всій китайській метафізиці. Тобто у нас є до кожного знаку фіксовані стихії. Так. І плюс кожен знак ще має додаткову стихію, яка в кожен рік окрема. Але ми про це не будемо ускладнювати. Ми сьогодні поговоримо про те, які стихії належать до кожного фіксованого знаку зодіаку. А, тобто правильно я зрозуміла? Тобто, приміром, якщо у мене знак зодіаку стрілець і я вогонь, але моя додаткова стихія буде змінюватися щороку. Правильно я розумію чи ні? Ні, трохи неправильно. Ну, давайте почнемо з того, що так. Це китайська метафізика. Так. В китайській метафізиці ми маємо зодіак по року народження, так. Рік народження. Так? Угу. І у нас є рік тигра, кролика, дракона, змії тощо. Угу. І, значить, ми можемо піти... ви не знаєте, хто ви по... Знаю, собака. О, за собака. От ми я зараз, собака. От ми зараз визначимо. Треба перше, що зрозуміти, що до реальних животних це не має жодного відношення. Угу. Це символи, ключі, які нам відчиняють ну, певну ідею. Так? І давайте потроху починати. Значить, у нас починається... Є 5 стихій. Так. Дерево горить, породжує вогонь. Вогонь здобрює землю. Всередині землі народжуються метали. Метали образують різні води, а вода поливає і знову росте дерево. І це таке коло. Значить, перше, тигр – це стихія дерева, зеленим я таким його намалюю. А можна, може, і... Ага, ви хотіли саме дерево зелене. А, давайте побачили, я трохи є. Так. Тобто у нас тигр і кролик – це буде дві стихії дерева. Так. Це у нас... Весна, і давайте потроху поговоримо про кожен знак. Значить, тигр – це такі люди, люблять владу, такі цілеспрямовані, такі дуже потужні і з таким дуже войовничим характером. Йдуть завжди, завжди приймають виклик. Так. Кролик. Кролик – це такий дуже... турботливий знак, дуже підтримуючий знак всіх інших людей, але ніколи не кажуть, що він хоче сам насправді. І тепер далі давайте йдемо. Значить, у нас наступна стихія – це земля. Так? До землі так. У нас відноситься дракон. Дракон і ще якийсь, чи лише дракон до землі? Так, тут дерево, давайте я... Дерево зараз кожен напишу. Собі фіксує, знає, хто він так. За китайським гороскопом, і уважно стежити, яка ви стихія, тому що далі нам розкажуть, як саме ця стихія буде впливати на цей рік і наскільки він для вас буде сприятливим. Так, до землі у нас відносяться дракон, так. Коза, так, собака, ага. І бик або віл. Оце у нас буде земля. Земля, земля і земля. Давайте спочатку, може, всіх напишемо, а давайте, потім давайте, про них поговоримо. Всіх, а потім поговоримо. Значить, дерево породжує що? Вогонь. Вогонь горить. І у нас змія і кінь відносяться до стихії вогню. Вогонь. Є. Так? Значить, потім у нас йде стихія металу. О, сірий, добре. До металу, поки Метал. Я бачу, мавпа, півень. І півень, так. Потім у нас знову перехідна стихія земля. Угу. І остання, яка у нас є, це стихія води. Так?
до води, я бачу, це щур і свиня. Так, щур і свиня. І можемо далі пройтися по всім знакам і дати їм таку певну характеристику, що вони з себе представляють. Отже, дракон. Дракон, значить, це дуже люди харизматичні. Дуже... Ну, тобто земля, правильно? Стихія землі. Так, стихія. Так. Всі, хто відносяться до стихії землі. А це дракон, коза і собака, і бик, так, чи віл. Це стихія земля. І зараз... Так, правильно. Це стихія земля, це такі люди заземлені, дуже практичні. Найпрактичніший зі всіх знаків – це у нас оці земляні. Дракон – це символ імператорської влади, це ті, хто завжди, хочуть перемагати і не дуже люблять приймати поразки. Не вміють програвати ці знаки. Значить, коза. Коза – це дуже командний знак. Дуже виконувальний знак, можна все, що завгодно, доручити козі, і вона це зробить найкраще зі всіх. Собака – це самий надійний друг і товариш. Ті, хто... Це я. Так, ті, хто народилися в рік собаки, це дуже вірні люди. Дуже вірні, вони дуже уважно вибирають своїх друзів, а коли вже вибрали, то це вже їх друзі на весь час. І вони завжди їх захищають від цих інших і будь-кого до себе не підпускають. Це правда. Це дуже надійний знак. Значить, і у нас останній земляний – це бик або віл. Це найтрудоспроможніший знак. Це такі працьовиті люди, вони вдень і вночі працюють, і вони досягають своєї мети за 10 тисяч повторень одного і того самого. І тому вони досягають мети повторення. Так, землю ми прийшли. Наступний – вогонь. Так, вогонь, земля змія, і дерево ми прийшли. Так, тут у нас змія. Змія – це дуже розумні розрахунки люди люблять. Їм завжди важливі цифри, факти. Їм треба, щоб були документи на будь-який випадок. І якщо ви хочете їх переконати, обов'язково скажіть, цифри такі, статистика така і так далі. Тобто це найкращі аналітики і дуже круті фінансисти, тому що вони про це думають. Значить, кінь – це найпристрашніший знак всього зодіаку. Дуже люблять змагання, дуже люблять спорт, дуже люблять завжди з кимось потягатися трохи і обов'язково дуже азартні, дуже такі. Тобто стихія вогню – це у нас стихія розширення, радості, пристрасті і так далі. А дерево – стихія цілеспрямованості, земля – стихія стабільності. Будемо так казати. Значить, що у нас залишається? У нас залишається метал і вода, але я пропоную повернутися зараз до обговорення оцих стихій, метал і вода, які знаки до них належать, і як це впливає, власне, як нам ця інформація вся допоможе класно прожити цей рік. Далі про це поговоримо. Друзі, ми продовжуємо говорити про китайський гороскоп. Виявляється, там є 5 стихій. Метал, вода, дерево і вогонь. І земля. Ага, і земля. Так. І земля. І ми зараз проговорили, які знаки до якої стихії належать і як вони характеризуються. І у нас залишився метал і вода. Наступні. До металу у нас відноситься мавпа, це Ігор, так? Ну і півень. Так, мавпа і півень, значить мавпа – це люди дуже підприємливі, дуже активні, дуже непосидючі. Це люди, які дуже часто люблять щось робити теж своїми руками, тому що мавпа – це вміння щось робити, любов до техніки, любов до водіння. Дуже часто серед мав є ювеліри, хірурги, тобто ті, хто їм хочеться щось фізично щось створювати і робити. І це дуже активний і такий знак підприємницький, будемо так казати. Тому у тебе, Ігор, натирач виходить дуже добре. Я так розумію, що тому Ігор навпаки. Він любить озвучувати все, так, що роблять інші. Добре, так, потім поговоримо, так, ми так, вас так, не так. чуємо. Глядачі стихія метал, вона пов'язана з легенями і пов'язана з мовою. Так. І тому це найговірливіші знаки два.
метал і півень. Але півень ще більш говірливий. Це люди такі, у них в древніх текстах сказано домінанта торгівля. Це себе показати і інших подивитись. Дуже люблять поговорити, дуже люблять проявляти себе, привертати до себе увагу, бути у софітах і так далі. Тобто це такі дуже-дуже публічні люди рік півня. Значить, і у нас залишається вода. Два знаки. Свиня – це найдомашніший знак, найакуратніший, найчистіший, дуже любить дім, дуже любить домівка. Угу. Це моя фортеця. Оце про ті, хто народилися у рік свині. Дуже добрі, дуже надійні і до тих пір, якщо на них не починають кататися. Якщо починають кататися, то свиня перетворюється на кабана, і тоді вже треба трохи обережніше з ними. Але дуже добрі, допомагають всім іншим, і тому багато хто користується їх добротою. І щур – це енергія така, це люди дуже інтелектуальні, дуже десь може трохи хитруваті, можуть знайти вхід і вихід будь-де, дуже творчі і винахідливі, тобто такі, які можуть вийти з будь-якої ситуації. Якщо ти не знаєш, як звідки вибратись, знаходиш людину, яка народжена в рік щура. Ти хто? Ти щур? Ану, йди до мене. Так, ану, підкажи, що тут робити. І він тобі скаже, можна так, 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 тут 200 варіантів і ще є 300, але це вже за гроші. От ми зараз зрозуміли, так ознайомилися знаками зодіаками китайськими, ми їх так і знаємо, зараз кожен з них до якоїсь стихії належить. Але от як мені ця вся інформація має допомогти для того, щоб спрогнозувати і вибудувати якусь стратегію цього року? Ну, ми в рамках сьогоднішньої нашої програми можемо сказати про декілька знаків на 2023 рік, що це їм принесе. Ну, як такі... цим користуватися цими знаннями, власне? Так. Ну, по-перше, просто вивчати себе, краще знати себе і до чого ти більше здібний, так? А по-друге, ця інформація, вона може трохи зорієнтувати в прогнозі, тому що приходить рік якоїсь тварини, і це щось означає. І ми маємо сказати найперше про рік кролика, кролика, тобто цей рік кролика, це називається Тай Суей на китайській, тобто це великий князь. Енергія приходить з тигру сюди, і найбільше викликів у житті у 2023 році буде у тих, хто народився у рік кролика. Тому що, якщо ти великий князь, ти маєш вирішувати всі питання, приймати всі виклики долі і не відходи. Якщо ти починаєш відступати, великий князь тебе починає тиснути. Але це ще й водяний кролик. Це має значення, який ви водяний чи якийсь інший? Так, так, так. Тобто, от є 5 стихій, і кожен знак ще може мати будь-яку стихію. Це залежить від року народження. Значить, кролики мають приймати виклики, йти вперед і не боятися приймати рішення. Півні. Це найскладніший рік для людей, хто народився в рік півня, тому що кролик руйнує півня. І коли є руйнація твого знаку, це означає, що для тебе прийшов Тахао, великий руйнівник. І це означає рік внутрішньої трансформації і рік внутрішньої зміни. Тобто людина, ця людина має назовні, а ця людина всередині починає копатися. А чому мені це важливо? І так, і так, і так. Тобто, і ми вже маємо навіть по таких коротеньких характеристиках стратегічні дані для людей, народжені в ці роки, і вони можуть спланувати. І ще, приміром, для кого водяний кролик теж буде, ну, і хорошим. Супер буде для собаки. О, хорошо, це добре. Так, супер буде для собаки, тому що вони... Нарешті щось хороше. Так, так, так. Вони знаходяться у відносинах 6 гармоній, або люхе. Тобто вони зливаються, і це найголовніший друг великого князя року. Прекрасно. І тому у вас в цьому році не марнуйте можливості, дійте активно. Для тих, хто народився в рік собаки, чекає дуже багато різних корисних успіхів. Супер. Ну, давайте порадуємо ще якийсь знак. Для кого ще буде рік класним? Для кого ще буде рік класним? Наприклад, для людей, які народилися в рік свині. Для свині теж буде добрий рік. Вони знаходяться, свиня, кролик і коза, вони знаходяться у трикутнику дерева. Трикутник дерева, тобто тут дерево народжується, тут квітне, а тут
закріплюється, так би мовити. І тому це теж, так би мовити, друзі Великого князя року. Це гарний... І у кози так само буде нормально, так? Так. Це гарний прогноз. Ну, от, власне, ми тут ще багато, звичайно, розбирати. Зрозуміло, що це лише така дрібка інформації, так, тому що набагато більше можна дізнатися. Але якщо ви знаєте вже, як я вже зрозуміла, точно до якої стихії ви належите, і можна вже знайти інформацію, як водяний кролик саме впливає, в яких взаємостосунках з цією стихією, і як вам вибудовувати цей рік, ну і до чого, до яких викликів готуватися. Так, я вам дуже дякую. У нас в гостях був майстер феншуй Давид Векуа. Завжди цікаво вас слухати. Ці класні поради. Ну і сьогодні розібралися з китайським гороскопом і п'ятьма стихіями. Улюблений сніданок з 1+1. Налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1+1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.